У зв'язку із запровадженням у Рівному та по всій Україні карантину, з 18 березня до 3 квітня рейсові маршрутки між містами не курсуватимуть. Центральний автовокзал Рівного спорожнів. І ті, хто ще вчора міг покинути місто рейсовими автобусами, сьогодні вже чекають попутні автомобілі. Чекаю довго, коли поїду, не знаю. Буду дзвонити, будуть їхати машини. Буду шукати Блаблакар, може ще там щось. Може хтось буде. І водії таки є. На власних автомобілях вони допомагають дістатися до кінцевого пункту призначення тим людям, які з певних причин не змогли цього зробити напередодні. Це особиста справа. Будуть, повеземо, не будуть, не повеземо. Легковий автомобіль – це 8 плюс 1 по реєстрації. Правильно? Правильно. 8 плюс 1. Легкова? Легкова. Категорія Б? Б. З центрального автовокзалу ми відправилися дізнатися, яка ситуація на автостанції «Чайка». Як ми бачимо, ситуація на автостанції «Чайка» така ж сама. Тут також є люди, яким терміново потрібно покинути місто. Я чекаю, поки мені позвонять мої рідні, чи вони мене заберуть. Тому що я виїхала дуже рано з Смоленського, я не знала, що так, що я не встигну, і я на годинку не встигла на пересадку, і все. Ну, мені треба взагалі до бабусі, я не додому добираюсь. Сказали, що буде маршрутка о 3:40, одна єдина на сьогодні, і від завтра все закривають, і ось так. Буде, бо вона там на заказ їде десь ще. Типа її заказали, ну і він звідси. Ще поїде. Автостанція, яка знаходиться поблизу залізничного вокзалу, також спорожніла. На автостанції залізнична жодної маршрутки. Як ми бачимо, водії вирішили дослухатися до рекомендацій уряду та не здійснювати пасажирські перевезення. Залізничні вокзали також закривають в'їзд для пасажирських потягів. І Рівне цьому не виключення. На залізничному вокзалі Рівного пасажирських потягів також ми не побачили. Хоча спілкуватися працівники Рівненської залізниці з нами чомусь відмовились. Ні. Ні, просто нова Кабінету міністрів, це, знаєте, що 12-й години все закрито. Як відомо, громадський транспорт більше 10 чоловік не пускають. Вхід лише через передні двері. Зараз ми спробуємо зайти та подивитися, скільки ж людей проїжджає в одному із таких громадських транспортів. Отож, як ми побачили, водій цього тролейбусу дотримується визначених правил і більше 10 чоловік не перевозить. Однак такі дії водіїв схвалюють далеко не усі пасажири, які жаліються, що потрібно довго чекати наступний тролейбус чи маршрутку. Довго, да. Он людина годину чекає після цьому. Нікуди не можна дістатись. Це ж 12-ї школи. Сюди приїхала тролейбусом, і то я прийшла одну маму зупинку, щоб сісти на тролейбус. І жду 57-му, бо там не сісти ні на що. Водійка тролейбуса розповіла, що зранку людям було важко дістатися на роботу. Були проблеми зранку, було багато людей, які не могли доїхати на роботу за пільговиків. Пільговики перші були перші в черзі, як можна так сказати. Ну, обіжались люди, що не було як доїхати на роботу. Отож, нарешті ми змогли дочекатися тролейбуса, у який ми змогли зайти. І, як бачимо, кількість людей тут допустима. Олега Мосійчук, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.